На сцені облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького репетиція казки про попелюшку. Балетмейстер Юрій Савон має два завдання. Він виконує роль принца та водночас відповідає за хореографію у виставі. Каже, казка має елементи мюзиклу. Кожна картина в нашій виставі супроводжується хореографічним таким окремим блоком, номером, який органічно випливає з події в таке місце дії, як мюзикл. Під кожного персонажа, під кожен характер ми підібрали такі неординарну, що і музику, так і рухи, і пластику. Про свого персонажа, принца, Юрій Савон каже, у виставі він комічний. Дитина ніяк не може вирости, він все робить шкоду, а мама потребує від нього якихось рішень і одруження, а йому тільки одні забавки, ігри в голові, і така метаморфоза з ним виходить, коли він зустрічає попелюшку. І він дійсно закохується в її таку простоту, в таку відвертість. Попелюшку грає артистка драми Катерина Власенко. Каже, її героїня вірить у диво. Є така фраза в нашій попелюшці, що кожен отримує те, чого вартий. В яких би умовах вона не знаходилася, героїня дуже вірить в добро, дуже вірить в чудо, дуже вірить в любов, саме тому воно з нею і стається. Головний режисер театру Старицького, постановник вистави Дмитро Гусаков, розповідає, події їхньої попелюшки відбуваються у казковому королівстві Велика Британія. Тому у цій казці є елементи, притаманні цій країні. Замість карети в нас велика телефонна будка червона, в якій попелюшка їдеть на бал. В нас є і класичний англійський автобус. Елементи візуальні – це і великий Біг Бен, це і знані якісь пам'ятки Великої Британії. Також ми використовуємо елементи музики англійської. У цій казці немає короля, додає Дмитро Гусаков. Ми вирішили зробити такий реверанс, це дань королеві Єлізаветі, і вона теж в нас дуже подібна до неї, тому це, власне кажучи, це ще один такий референс. Шукується господарка туфельки, загубленої під час королівського балу. Прем'єра казки про попелюшку відбудеться у День Святого Миколая 6 та 19 грудня о 18 годині. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільні новини, Хмельницький.